Головну ялинку Львова почали розбирати. Іграшки та освітлення ховають до наступного року. Саме ж дерево не потрапить на сміттєзвалище перегнивати, запевняють комунальники. Його мають намір використати як вторинну сировину. Гілки подрівнюємо, а стовбур спалюємо, маємо твердопальний котел, який опалюємо теплицею. В теплицях ЛКП «Зелений Львів», що на вулиці Замарстинівській, вирощують квіти та вазони для міських клумб. Рости в холоді особливо вибагливі рослини не можуть. Ось ці, приміром, готують для відновленої оранжереї. Тож тут треба підтримувати температуру мінімум плюс 15 градусів. Засіваємо насіння в такі ящики і вирощується розсада. Потім ми пропіковуємо. Люди сидять і в такі от палітки, вони ще тут дорощуються, а потім вже більше горшочки. В даний момент це є бегонія, чорнобривці такі самі. Тільки. Опалювати блакитним паливом теплиці зараз невигідно, тож газовий котел стоїть без діла. Кочегарить безупинно натомість твердопаливний. За сезон тут спалюють до 300 кубів дров, тож зайвою деревина не буде. Там є смола, вона швидко горить. Порізали по кусочках і все спалюють. Є і дрова, і ялинку, і розпалюють, і нормально. Львів'яни ж зазвичай викидають ялинки на смітники по святах. Не задумувалося, тому що, в принципі, ми не маємо власного транспорту. Якби це десь було близенько, якби десь в нашому районі, то, в принципі, ми не проти. Натомість пані Володимира немає такого клопоту. У неї ялинка штучна. По-перше, ті дуже дорогі, шкода, кажуть, зелених насаджень нищити. А так ми собі купили, так кожен рік маємо, і вигідніше. Комунальники ж закликають містян вже у цю п'ятницю приносити, так би мовити, відпрацьовані живі ялинки у парк Франка. Там працюватиме мобільний пункт збору. Всі, хто можуть збирати ялинки, хай збирають і привозять до нас на Замарстинівську 167А, ми їх тут утилізуємо. Поки що почнемо з парку Франка, а там далі побачимо. Якщо ж експеримент буде вдалий і львів'яни відгукнуться на ініціативу міських екологів, то тимчасові мобільні пункти розгорнуть і в районах на базі ЖЕКів. Тетяна Моравель, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.